Слава Україні! Розпочалася 366-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація вже рік продовжує повномасштабну збройну агресію проти України. Основні зусилля зараз зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили близько 100 атак противника на зазначених напрямках. В той же час російські окупанти завдали 10 ракетних та 31 авіаційний удар. Здійснили понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок цих злочинних дій постраждали цивільні об'єкти на Харківщині та Херсонщині. Є загиблі та поранені серед мирного населення. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Окупанти з мінометів та артилерії обстріляли населені пункти Синьківка, Єліне, Медведівка, Леонівка і Михальчина-Слобода Чернігівської області, Сопич, Кореньок, Гірки, Рижівка, Іскрисківщина, Волфине, Олексіївка, Водолаги, Запсілля та Миропілля Сумської області, а також понад 22 райони населених пунктів на Харківщині. Зокрема, Червоної Зорі, Ветеринарного, Стрілечої, Лук'янців, Вовчанських хуторів, Землянок, Устинівки, Бологівки та Красного Першого. Також ворог завдав удару силами армійської авіації поблизу Дворічної та Огірцевого. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Стельмахівка, Діброва, Білогорівка, Федорівка та Роздолівка. Обстріляв понад 20 районів населених пунктів, зокрема Гряниківки, Синьківки, Куп'янська та Табаєвки Харківської області, Новоселівського, Стельмахівки, Макіївки, Ямполя, Невського, Діброви і Білогорівки на Луганщині та Григорівки, Спірного, Берестового, Роздолівки та Федорівки Донецької області. Завдав авіаударів неподалік Гряниківки, Котлярівки, Крохмального на Харківщині та Серебрянського лісництва і Білогорівки на Луганщині. Також постраждали Спірне та Сако-Іванцетті Донецької області. На напрямку окупанти застосували 6 баражуючих боєприпасів типу «Ланцет». На Бахмутському напрямку противник провів декілька безуспішних наступальних дій в районах населених пунктів Берхівка, Бахмут, Залізнянське, Іванівське, Часів'яр, Деліївка та Василівка. Обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Залізнянське, Берхівка, Бахмут, Часів'яр, Іванівське, Курдюмівка, Майорськ, Північне, Іванопілля – та Красногорівка Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках відзначено безуспішні наступальні дії ворога поблизу населених пунктів Водяне, Невельське, Новомихайлівка і Причистівка. Під артилерійські обстріли потрапили близько 25 населених пунктів. Зокрема, Новобахмутівка, Авдіївка, Бердичі, Орлівка, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар та Причистівка. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів. Серед них – Времівка, Новопіль Донецької області, Зелене Поле, Ольгівське, Полтавка, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське, Лук'янівське, Степногірськ та Павлівське Запорізької, а також Марганець, Червоногригорівка та Нікополь на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку від артилерії російських окупаційних військ постраждали, зокрема, Михайлівка, Гаврилівка, Берислав, Веселе, Одрадокам'янка, Миколаївка, Кринки, Новотягінка, Херсон та Зимівник Херсонської області. А загалом райони понад 30 населених пунктів. З метою поповнення масштабних втрат в живій силі ворог продовжує приховану мобілізацію в Російській Федерації, зокрема, в регіонах Кавказу. Триває активна примусова мобілізація чоловіків призовного віку з метою відправки для участі в бойових діях на території України. Мобілізації підлягають всі чоловіки, незалежно від стану здоров'я та бажання воювати. Велика кількість мобілізованих – це громадяни, які відбували чи відбувають покарання в пенітенціарних закладах. Ув'язнених звільняють за умови добровільної участі в бойових діях на території України. В деяких районах тимчасово окупованих територій Луганської області мобільні оператори відключили доступ до мережі інтернет з метою перешкоджання передачі даних про дії російських окупаційних військ та
та боротьби з патріотично налаштованим до України населенням. Відключення мережі інтернет має відбутися на всіх тимчасово окупованих територіях Луганської області. Авіація Сил оборони за добу завдала 17 ударів по районах зосередження окупантів, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та один інший важливий об'єкт ворога. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 970 російських окупантів, знищили 13 танків, 7 бойових броньованих машин та 11 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 3 реактивних системи залпового вогню, 2 засоби ППО, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!